Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 18 квітня орієнтовно склали. Особового складу близько 20 600 осіб ліквідовано. Танків 790 одиниць, бойових броньованих машин 2041 одиниця, артилерійських систем 381 одиниця, РСЗВ 130, засобів ППО 67, літаків 167, гелікоптерів 147, автомобільної техніки 1487, кораблів-катерів 8, цистерн з ПММ 76, БПЛА оперативно-тактичного рівня 155, спеціальної техніки 27, пускових установок ОТРК та РК 4. Підрахунок триває.